15 в Україні. Час новин на АТР. Сьогодні 25 жовтня. Я Софія Бляєва. Мої вітання. Починаємо випуск з термінової новини. Кримських політв'язнів Умерова і Чийгоза видали Туреччині. Обидвох заступників голови Меджлісу Ахтема Чийгоза та Ільмі Умерова, засуджених в окупованому Криму, зараз літаком спецзагону «Росія» доправляють до Анкари. Ми слідкуємо за розвитком подій. Вже згодом ми розповімо більше. Півгодини тому мало розпочатись засідання суду у справі, де фігурує лідер добровольчого руху ОУН Микола Коханівський. Його затримали після бійки і стрілянини біля станції метро «Академмістечко» у Києві. Напередодні засідання тривало весь день, майже до опівночі. Проте судді таки не оголосили вердикт та зробили перерву до сьогодні. Що там відбувається зараз, дізнаємось у Маргарити Потапової. Вона наживо з нами. Маргарито, чи чуєш ти нас? Що нового в тебе, Маргарито? Ми знаходимося біля зали, де вже розпочалось засідання. Ось ви бачите, що дуже багато людей. Наразі ми можемо спостерігати, що суд заслуховує адвоката Миколи Коханівського. Приміщення суду охороняє поліція особливого призначення та Нацгвардія як ззовні, так і зсередини. Хочу зазначити, що підтримати Миколу Коханівського прийшли з десяток його прихильників. І наразі тут все спокійно. Почали трішки пізніше, тому що чекали адвокатів Коханівського. З депутатів на засідання прийшов Ігор Мосійчук підтримати Миколу Коханівського, це депутат Радикальної партії. Сторона обвинувачення, я нагадаю, просить для Коханівського тримання під вартою строком на 60 діб. І сам Коханівський ще вчора заявляв, що нікуди тікати не збирається. Лідера добровольчого руху ОУН затримали після його сварки з одним з командирів правого сектора Русланом Качмалою, і Коханівський у суперечці поранив опонента гумовою кулею з травматичного пістолета. Наразі ми продовжуємо спостерігати, як буде тривати судове засідання, і деталі нові будемо повідомляти вам у наступних випусках «Заман». На цьому в мене все. Студія. Дякую, це була наша Маргарита Потапова. Ми слідкуємо за розвитком подій щодо обрання запобіжного заходу лідеру українських націоналістів Миколі Коханівському. Згодом розкажемо більше. На засіданні Кабміну сьогодні обговорювала необхідність підвищити безпеку на дорогах і модернізувати дорожню інфраструктуру. Там згадали трагічну ДТП у Харкові і пообіцяли з дорожнього фонду кошти для фінансування безпеки дорожнього руху. Прем'єр доручив присутньому на засіданні очільнику МВС Арсену Авакову максимально швидко розробити ефективну систему, яка має включати вимоги до водіїв, покарання для порушників правил дорожнього руху, а також зниження дозволеної швидкості на дорогах. Наступне засідання Кабміну урядовці домовилися повністю присвятити темі безпеки на дорогах. Сьогодні потрібні жорсткі кроки, які унеможливлять, мінімізують загибель українських громадян на українських дорогах. І трагедія, яка сколихнула всю Україну і відбулась в Харкові, це просто жах, це просто катастрофа. Маємо швидко і якісно змінити нормативну базу, якщо це потрібно. Ми пропонуємо там декілька змін до законів для Верховної Ради і пропонуємо декілька постанов Кабінету міністрів, стосуючихся цих актуальних питань. Це можна все зробити і запустити ефективно і систему відеофіксації, над якою ми з вами працювали останні 3 місяці, і деякі зміни в законодавстві. Щойно з'явилася новина, що літак спецзагону «Росія» вже у Туреччині, в Анкарі. Туди доправили 2 заступників голови Меджлісу. Це Ільмі Умерова та Ахтема Чийгоза. Раніше ми повідомляли про те, що їх видали Туреччині. З нами наживо наш кореспондент Дарина Іванютенко. Вона разом з головою Меджлісу Рефатом Чубаровим. Дарина, тобі слово. Біля мене зараз Рефат Чубаров. Розкажіть, будь ласка, що вам відомо про ситуацію з Чийгозом, з Умеровим? Як їх вивезли, куди їх вивезли, хто був ініціатором цього?
Ви знаєте, що Меджліс кримськотатарського народу здійснює всі зусилля для того, щоб звільнювати заручників, політичних в'язнів, кримських татар, віруючих людей в Криму, які переслідуються Росією. Останніми 2 тижнями ми були в фазі такій активній переговорній щодо Ільмі Умерова, Ахтема Чийгоза. Сьогодні вранці, мені здається, ми вступили останній такий етап по всім тим даним, що відбувалося сьогодні. Вони мають от буквально найближчі минути, хвилини приземлитися в літаку, який прямує на Анкару. А хто був ініціатором цього? Туреччина, турецький президент, розкажіть. Зрозуміло, що ми звертаємося до всіх провідних політиків, керівників держав, і президент Порошенко, президент Ердоган, канцлер Меркель. Ми залучали дуже багато провідних світових політиків щодо захисту кримськотатарського народу, щодо деокупації Криму, щодо звільнення політв'язнів. Я думаю, що турецька сторона дасть більше детальних таких відомостей, але тут зрозуміла величезна роль у звільненні Ільмі Умерова, Ахтема Чийгоза, президента Ердогана. А скажіть, коли вони приїдуть, чи приїдуть до України? Які їх подальші плани? Що я ще не отримав підтримки, що вони приземлилися. Як тільки приземляться, я скажу, добренько. Це був Рифат Чубаров. У мене все, студія. Дякую, це була наш кореспондент Дарина Іванютенко. Я нагадаю, сьогодні з'явилася інформація про те, що кримських політв'язнів, заступників голови Меджлісу Ільмі Умерова і Ахтема Чийгоза, засуджених в окупованому Криму, видали Туреччині. І в нас вже є інформація, що літак спецзагону Росія вже в Анкарі. І ми, звичайно, слідкуємо за розвитком події. Згодом розповімо вам більше. Чергове апеляційне засідання у справі Хізбут Тахрір пройшло сьогодні в окупованому суді Сімферополя. Підозрюваний Теймур Абдулаєв намагався оскаржити призначений йому арешт. Як і раніше, справу слухали в закритому режимі. До аргументів адвокатів судді знову не прислухалися. Запобіжний захід залишився без змін. До 11 грудня Теймур Абдулаєв пробуде в СІЗО. Підозрюваний назвав це рішення черговою спробою тиску. Но выглядит он нормально, то есть он выступил, он в очередной раз заявил, что он абсолютно уверен, какой будет результат. Не видел ни одного доказательства того, что он может скрыться, что содержание его в следственном изоляторе это всего лишь не что иное, как просто давление на него с целью получить от него желаемых следствию показаний, подписей и так далее. Прокуратура Криму при Генпрокуратурі України направила до суду справу екс-депутата півострова Олександра Баталіна. Його звинувачують у державній зраді. У відомстві кажуть, Баталін допомагав Росії анексувати Крим. Він був депутатом кількох скликань з 98 по 2014 роки. Водночас обіймав посаду заступника голови Ради міністрів, а також керував Сімферопольським заводом «Фіоленд». На початку анексії закликав кримчан іти на невизнаний референдум, а вже після окупації став членом так званої Громадської палати Республіки Крим, де нині очолює комісію з питань економічного розвитку та підприємства. Баталіну загрожує покарання позбавленням волі від 12 до 15 років. За вчинення державної зради, саме голосування за відокремлення півострову Крим від території України, про створення окремого нелегітимного утворення Республіка Крим та входження його до складу Російської Федерації. З матеріалами кримінального провадження та обвинувальним актом ознайомився його адвокат, призначений державою. Коли вони з'являться на материковій частині України, вони будуть затримані та піддані до суду. Наразі це всі новини. Не пропустіть наступний випуск «Заману» о 16-й. Далі на АТР інформаційна програма «Бугунь». Гарної вам середи. Залишайтеся з нами. Он снял более 60